відкрити ці декларації, нічого не допомагало, аж поки не з'явилася петиція від військовослужбовця Збройних сил України, а ще до початку широкомасштабного вторгнення громадського активіста, а ще до Революції Гідності лікаря-педіатра Олександра Япчанки. Він подав цю петицію, згенерував її на сайті президента в розділі електронних петицій. І ця петиція в рекордні терміни набрала необхідну кількість 25 тисяч голосів для того, щоб президент її розглянув. А загалом близько 80 тисяч громадян відгукнулися, моментально поставили свої підписи. І це був такий рекорд, абсолютний рекорд в історії електронних петицій на адресу президента. Олександр Євченко зараз з нами на зв'язку. Олександре, вітаємо тебе в ефірі. Не буду приховувати, що ми з тобою не ти. Вітаю тебе в ефірі українського радіо. І перше питання, коли ти генерував цю петицію, були і фото, і відео. Українське радіо, прийом в городі Кишиньові. Ти відновлювався після важкого досить поранення. Як на наружну антенну, всім спасибо, пока.